ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Граньон. 6 квітня в Тернополі відбудеться віднова посвята українського народу під покров Пресвятої Богородиці. Такий чин відбувається практично у всіх українських містах з благословення глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука. Якою ж буде погода 6 квітня, дізнаємось вже за мить. Прогноз погоди на 6 квітня. На Тернопільщині 6 квітня буде мінлива хмарність. Без опадів. Вітер південно-східний з 7 до 12 метрів за секунду. Вранці та вдень прориви 15-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Вдень 11-16 градусів тепла. В Тернополі 6 квітня буде мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 7-12 міль за секунду. Вранці в день порівний 15-20 міль за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 4 тепла. В день 12-15 тепла. Передаю всім привіт мамі і татові. Духовенство запрошує усіх тернополян взяти участь у віднові посвяти українського народу під покров Пресвятої Богородиці, прийшовши на театральний майдан о 15-й годині в неділю 6 квітня. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.